На початок 2016 року на Івано-Франківщині проживали 727 тисяч 200 жінок, що становить 52,7% всього населення області. На кожні 100 представниць жіночої статі припадає 90 чоловіків. Упродовж 2016 року зареєстровано 14 539 пологів. У їх числі 172 закінчилися народженням двійняток та 4 – трійнею. Загалом минулого року жінками нашого краю народжено 14 660 немовлят, з яких 7 647, що склало 52%, хлопчики, і 7 013, відповідно 48%, дівчатка. У порівнянні з 2015 роком кількість живонароджених малят зменшилася. Хлопчиків народилося на 459 менше, дівчаток на 464. Серед народжених 45,5% первістки, більше третини – другі за порядком народження діти. Кожне восьме немовля – третя дитина у сім'ї. Зокрема, торік в області зареєстровано 11 випадків народження 10-ї і більше дитини. Середній вік матері при народженні дитини у 2016 році склав 26,8 років. Середній вік матері при народженні дитини у 2016 році склав 27 років, а тих, хто народив вперше – 24 роки. Найстаршою породілою торік була 51-річна жінка, котра народила першу дитину, а наймолодшим породіллям було по 14 років. На Прикарпатті частка багатодітних матерів, які народили трьох і більше дітей, становить 16%, тоді як у державі в цілому – 11,6%.